Маємо перехрестя, де водій білого автомобіля виїхав на регульоване перехрестя при зеленому сигналі світлофора, на дозволяючий сигнал. Але поки він знаходився на перехресті, поки він пропускав зустрічний потік транспорту, сигнали світлофора змінились, і покидати перехрестя йому вже горить забороняючий сигнал світлофора. Що йому робити в цій ситуації? Як нам діяти в подібних ситуаціях на практиці? Згідно правил, ми можемо покидати перехрестя, завершувати його проїзд при забороняючому сигналі світлофора. Тобто ігнорувати червоний на виїзді, крім випадків, якщо під світлофором знаходиться знак місця зупинки або розміточка стоп лінія В таких випадках будемо чекати. В конкретно в цьому випадку ми завершуємо проїзд перехрестя, незважаючи на сигнал світлофора на виїзді.